أهلا وسهلا بكم وتحياتي لكم. اسمي هاشم الزعبي من سوريا. بريفيت مني زواتي هاشم الزعبي يا السيري يا رزمولاي أوكرانسكو إي لبلو أوكرانسكو موفو إي خدشو إي خدشو نفتشاتي بيلشة إي بيلشة يا ميشكو في كيفي دوا روكي إي براتسويو في خوتفسكي لكارني يا فيرشل في أوتشيتي أوكرانسكو موفو тому що я живу в Україні. Це національний наш язик. Я вже значно знаю українську мову, але не достатньо. Але недостатньо. Українську мову вчити просто, тому що складніше арабського, арабську мову, немає. Мій головний лікар порадував мені навчати українську мову, тому що це потрібно на роботі. Багато моїх пацієнтів розмовляють російською мовою, і я постійно прошу їх розмовляти зі мною українською мовою і прошу у них навчати мені цю мовою. Я постійно кажу українцям розмовляти свою мовою, а не мову ворога. Ну, щоб краще вчитися українською, ну, дивлюсь фільми, новини. Складніше для мене це значити, це українська чи російська слово. Відповідає. Фахівець, наприклад, да, вимовляти складно. Це комбінація фахівець. Мені особисто подобається українська мова. Музикальна, музична. Можу заспівати, але немає гітари. Наприклад, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з морозом змола, ти казала, понеділок підемо разом по порвінок. Я прийшов, тебе нема, бідманула, бідвала. Всі кажуть, що гарно я розмовляю. Але я не чую гарно. Чую, як дитина хоче розмовляти перше слово. Але важко, не звик. Проблема в тому, українці мало розмовляють українською мовою. І на мої думки, наступне покоління буде краще розмовляти. Повинні захистити свою мову. Українську, будь ласка, музична, красива, гарна мова –